На базі дитячого садочка номер 11 відбувся тренінг з надання домедичної допомоги дітям при різних травматичних станах та надзвичайних ситуаціях. В заході взяли участь медичні працівники закладів дошкільної освіти. На сьогодні в умовах воєнного стану ця інформація є вкрай важливою. Традиційним у нас стало в закладах проведення протягом року тематичних тижнів. Це і тиждень безпеки дорожнього руху, і тиждень безпеки дитини, і місячник з основ безпеки життєдіяльності. Тобто робота проводиться системно та послідовно. Але як би ми не працювали, дитина щодня стикається з різними небезпеками. І як би ми їх не оберігали, дитина все одно трапляється, що вона травмується. І як би ми не були готові до цього, надати дитині допомогу, але в таких екстрених випадках що все одно трапляється так, що ми, дорослі, не завжди готові надати дитині певну допомогу. І тому сьогодні ми з вами зібралися на таку незвичайну зустріч. Ми з вами проведемо тренінг з медичної допомоги дітям при різних надзвичайних травматичних станах. Зустріч розпочалася з інформації вакцинації дитячого населення. Бесіди проходять в рамках тижня імунізації. Такі заходи є зайвим нагадуванням про важливість щеплення як для дітей, так і в цілому для дорослих. В умовах воєнного стану зараз ми закликаємо українців, якщо ви перебуваєте в безпечному місці, якщо виїхали з регіонів, якщо зараз існує такий метод міграції, люди мігрірують з одного регіону в інший. Якщо немає у вас яких щеплень, звертайтесь до медичних закладів і врятуйте життя собі і своїм дітям. Через війну ризики всіх невакцинованих дітей і дорослих зростають. Ми нагадуємо, що в Україні є обов'язкові щеплення і щеплення, які рекомендовані. Основну частину зустрічі проводила сімейна лікарка дитячого сімейного медичного центру «Мама-врач» місто Вінниця Аліна Волківська. Вона розповідала про кроки надання домедичної допомоги дітям при різних травматичних станах та надзвичайних ситуаціях. Як говорять, що чужих дітей не буває, у нас у кожного є своя дитина, у друзів є свої діти, і переважно більшості як батьки проводять час на дитячих майданчиках або в дитячих розважальних центрах. І зрозуміло, коли навіть будучи лікарем, не всі можуть взяти себе в руки і в стресових ситуаціях почати діяти. І навіть буває просто там батьки, які проходили якісь тренінги, вони більш мають структурований підхід і чітко знають план, тому що перша допомога, алгоритми першої допомоги, вони побудовані так, щоб їх знати чітко і в будь-якій екстреній ситуації не розгубитися і діяти чітко згідно плану. На конкретних прикладах лікарка демонструвала практичні навички, розповідала про алгоритм дій у тій чи іншій ситуаціях. Набуті знання присутні відпрацьовували як на манекенах, так і в парах з колегами.